чому досі, вмикаючи радіостанцію X, в переважній більшості ми чуємо пісні закордонних виконавців. Не було розуміння у чиновників, ні у міністерствах, якогось бажання навіть, щоб там була українська культура. Пане прем'єр-міністр, війна, яка культура? А заради чого ми тоді воюємо? Чи вплинуло це на музичний простір? Абсолютно неправильне твердження, що музи мають мовчати, коли працюють гармати. Чи дійсно так важливо, щоб в Україні слухали саме українську музику? Це поставлено на бізнес.